Осінь дождями ляжет, листьями заметет по опустевшим пляжам. Голос Миколи Малюкіна і нині звучить серед жіночих тембрів народного ансамблю «Калинушка», який кілька десятиліть співає у новоекономічному центрі культури та дозвілля. Відомий музикант та співак розказує журналістам, коли зародилася любов до музики. Скільки себе пам'ятаю, стільки пів. Учитися я не вчився цієї музики, не було можливості. Время було таке, родителям було не до мене, я був пізній ребенок, і в них була дуже насичена, як говориться, життя. Стільки було роботи, в колхозі працювали, на шахті працював отець. Опять же, это все самоучка. Я просто смотрел, как другие играют, и сам потихоньку это все перенимал. Далі армія, де також співав та грав, а потім багато ансамблів та насичене життя на сцені. Та попри все, Микола Філіпович улюблену справу поєднував з основною професією. А пропрацював талановитий співак все життя на шахті імені Стаханова, звідки і пішов на пенсію. Саме відтоді музика заполонила весь вільний час чоловіка. Ці стіни місцевого будинку культури стали рідними для вокаліста. Тут він співає з колективом, проводить творчі вечори, навчає музиці молодь. Коля для нас – це просто находка. Ми такі раді, довольні, що він з нами працює. Але я навіть не можу це називати роботою. Це наше творчество. Вот. Наш колектив з Колей, він зазвучав більше сочней, более ярче. Его тембр голоса просто украшает наш женский коллектив «Калинушка». Такие душевные у него песни. Вот сам, как он есть, по своему внутреннему образу жизни, вот такие у него и песни. Як я й тебе ждала, чи коня не мав, чи стежки не знав. А репертуар у співака і справді вражає. Він розповідає про найулюбленіші. Ну, звісно, я люблю лірику. Це однозначно. Хоча я воспитувався і на патріотичній музиці. Мені це теж було цікаво. Ах, це біля! Это, можно сказать, его визитная карточка, это его фирменная песня. Вот она всегда воспринимается на ура, зрителям очень нравится, где бы мы ни выступали, на сцене, на улице у нас много праздников проходит. Эта песня пользуется популярностью. Но мы очень, конечно, довольны, что у нас есть такой солист. Он у нас на весь район, наверное, один такой. Вот таких голосов очень мало. Мы им гордимся очень. Скоро осінь, господа. Та знають тепер про таланти Миколи Малюкіна не лише у нашому регіоні, а й всій країні. Адже жага до великої сцени, мрія хоч раз виступити перед мільйонною аудиторією спонукала Миколу Філіповича погодитися на пропозицію товариша і спробувати свої сили на відомому вокальному конкурсі «Х-фактор». І чоловікові все ж таки це вдалося. У 2012 році він увійшов у двадцятку найголосистих вокалістів. Микола Малюкін каже, пісня та музика допомагають йому дивитися на життя з оптимізмом, бути романтичним навесні і філософом восени.